Всім привіт! 13 квітня, польові роботи, боронування, закриття вологі. Трактор МТЗ-892.2, сцепка Борін, 6 штук. Так, попередник, озима пшениця, участок, де відео, там оранка 2020, оранка проводилась плугом ПЛН. 3,35. Перед цим була дисковка. Ну, таке закриття вологи. Може, треба було і раніше трошки, на пару днів. Ну, не вийшло. Морку сіяли там. Уже поліз бур'ян у нас. Свіріпа тут. Остатки от гречки ще коли сіяли, завели її дуже багато. Це складок. Якраз тут узяв діагональ. Складок отак іде. Борозни перед цим заділав АГ-2.4 своєї. І отаке боронування. Вологу закриває. Пори, тріщини, де там що. Де чуть-чуть там є соломи, теж витягує. На тракторі хожу я 7-ї пониженою передачою. Приблизно 10-10,5 кілометрів. Да, для цього трактора б треба побільшу сцепку, ну, і такий він швидко боронує, швидкість не маленька. Зате з такою сцепкою я можу заїхати куди хоч, по трасі вона проїжджає, тобто по селу, по полях. Не на не складати, не розкладати, підняв, заїхав, заборонував, виїхав. Є свої плюси, є свої мінуси. Зараз проїду, покажу, як воно виходить. Так бороную. Це борозна, заділана дисковий. Після проходу ще борон вирівнюється. По центру борозни я не доорюю, а оставляю такий, ну, на корпус, на два буга. А потім проходжу дисковий туди і назад. І виходить лучше, ніж догорати повністю. Трактора трошки кидає, ну нічого страшного. Сидушка після ремонту, робота нормально. Правда, щось почала трохи підпискувати. Я той помазав її там, ну, видно слабенько. Покажу борозну. Так, це тут розвальна борозна. Отак. Є, звісно, ямка. Якщо присісти, трошки видно. Ну, вона все одно не така, якщо б не оставляти отут під дисковку. А так, ще борони зараз вже підровняли. І ще культиватор. І нормально. Можна сказати, їх практично не видно. Так що, ті, у кого оборотний плуг, це не треба їм, а в кого не оборотний, так як у мене, то можна так робити. Ну, тільки, виходить, ще треба ж їхати дисками і рівняти її. У два сліди прохожу, раз туди, раз назад. Ну, отак. Так, продовжую далі боронування. Ремонта сидушки, звісно, удобніше їздить. Що там підшипники поміняв, замість нових підшипники поставив, все зробив. Вона що нова, можна сказати тепер. І пружина реагує на вес. Десь дужче кидає, там можна підтягнути, щоб де слабше, ровніша, де почва, там пом'якше зробити. А так, звісно, гарненько.
правда, печать почала, хоча я і мазав її, ну, десь видно. Треба, мабуть, ще помазати. Такі містинки, вон як типа долинки. Там воно я коли приїжджав дискувати, то сиро було. Тож за них і не виїжджав коронувати, тою сиро. А тепер, хоч і воно висохло, а все одно ворони там почти не лізуть. Так, ну ладно. Їздив на обід, підобідав трохи. Батько приїхав він підмінити. Якраз є можливість зняти трактора в роботі. Коронування на даному участку завершено. Це тут кусочок соя була, далі пшениця. Ну, солому практично нема, краї одійшов. Ось такі діла. Значить, і ось борозна, тут я не оставляв. Не на корпус, не на два, просто зорав повністю і оце ж теж пройшов дисками. Ну, може не видно чітко на відео, ну борозна тут більша. Ось саме центр її, де ямка була. Тож отак. Ну що, всім пока тоді. Все, спасибо за перегляди.